Організатори спортивного свята відзначили всіх переможців та призерів у кожному виді спартакіади, як серед загальноосвітніх навчальних закладів, так і окремо початкових. В районі є зовсім маленькі школи, в яких живуть спортивні традиції. Одна з таких – Селецька, педагоги якої щороку завойовують призові місця. Перш за все, хочу подякувати від себе і від свого всього колективу школи за чудове свято, за те, що ми маємо таку можливість, да, проявити свої спортивні таланти в спартакіаді. Це така ніби розрядка після навчання дітей. Ми можемо показати ще, да, свої такі спортивні досягнення. І також ми горді за себе, за свою школу, що ми вибороли друге місце. Особливо запеклою була боротьба за пальму першості між педагогами Чернігівської школи та Селянчинського спортивного ліцею. В підсумку срібні нагороди з кубком отримали педагоги Чернігівської школи. Звичайно, як кажуть, поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Звичайно, ми хотіли посісти перше місце. На жаль, складно конкурувати все-таки із Селянчинським спортивним ліцеєм, адже там підібрані спортсмени, там більше годин фізичної культури. Ну і звісно, на даний момент краще трішки спортсмени, чи ми. Але я думаю, що цього року ми виправимо це. Ну а перше загальнокомандне місце, і це закономірно, вибороли педагоги Селянчинського спортивного ліцею, які є флагманами спорту в Чернігівському районі. Це дає можливість нам певно дивитись в майбутнє. По-перше, ми підтримуємо себе в гарному фізичному стані. Ми товаришуємо командами, і це дає можливість здружити колективи педагогічні району, це дає можливість впевнено працювати в плані підготовки до районних, обласних предметних олімпіад, тому що вчителі також люди, і вони свої емоції можуть вихлюснути на спортивному майданчику,